Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо, і ми продовжуємо спеціальний ефір на хвилях радіо НВ. Я закликаю вас до активного долучення до цієї бесіди із Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни, екс-командиром роти батальйону Айдара, також директором Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, мої вітання вам. Слава Україні! Героям слава. Отже, пане Євгене, другий день Україна живе вже тим, що радіє, насправді, і навіть в ранковому зведенні Генерального штабу з'явилася нова графа – підводний човен. Вчора, як відомо, прилетіло по ньому, прилетіло також по великому десантному кораблю. Зрозуміло, з тих навіть супутникових знімків, мені як людині, там, я не знаю, я не глибоко занурений в розуміння тих процесів, що із пошкодженнями кораблів є, але ну виглядає це все вражаюче на супутникових знімках. Така груда металу, яка добряче прогоріла. Та в мене до вас запитання, як людини, яка добре аналізує фронт, яке це має значення для бойових дій? Справа в тому, що Чорноморський флот Росії досі лишається боєздатним. Він вже втратив абсолютному наполі на Чорне море. Півтора роки тому, коли починалась Велика війна, вони фактично могли в морі робити що завгодно. Єдине, на що вони не, скажімо так, в них не вистачило рішучості, це хіба що на великі десантні операції з моря на берег. Ну, тобто берег ми ніколи не втрачали. Але акваторію ми на якийсь час були втратили повністю. І ми її поступово собі повертаємо. Чорноморський флот Росії чим далі, тим менш боєздатний. І мінус дві таких одиниці, до речі, насправді взагалі завчора мінус три одиниці. Угу. Ну просто на фоні оцих двох великих маленький катер-тунець якось загубився. А насправді теж корисна штука. Тим більше, що цей катер-тунець був знищений безпосередньо під час виконання ним бойового завдання. От, ну а ці два кораблики ми дістали прямо в їхньому гнізді. Ви знаєте, цікаво, що навіть цей корабель, катер-тунець, він зник якось із зведення Генерального штабу. Це для мене теж було дивно, насправді, я заглянув цифри, і там його, про нього теж забули. Ну, можливо, теж. Саме забули, бо в Севастополі просто, як пам'ятаєте, в тому давньому радянському фільмі було десь просто праздничок якийсь. От воно реально, насправді, і дуже вагомо саме те, власне, самі одиниці знищені. Це ще один великий десантний корабель. Нагадаю, що великий десантні кораблі – це найбільші кораблі, які лишились росіян в Чорному морі після того, як Москва пішла до крабиків. І це вже третій великий десантний корабель, який взагалі ми виводимо з ладу. Ну, а підводний човен – це взагалі вперше. Це, і, до речі, це перша бойова втрата підводного човна Росії або Радянського Союзу з часів Другої світової війни. От після Другої світової війни, взагалі в жодній війні Радянський Союз, потім Російська Федерація підводних човнів не втрачала. Там були різні аварії і катастрофи, але саме ворог ніколи їх не знищував. От ми тепер перші після Другої світової, кому вдалося її дістати. Що підводний човен, що Мінськ, не піддаються абсолютно відновленню. Це фактично тепер просто гора металобрухту. Його максимум, що можна буде, це коли воно нарешті остине, його можна буде розпиляти на металобрухт. Все. Ну і здається, от, до речі, трошки вже менш, скажімо так, радісна новина, що здається, сухий док так само можна розпиляти. Це менш радісна новина, бо сухий док після деокупації Криму нам би повернувся. Ну що поробиш? Тут це, скажімо, неминучі втрати, які супроводжують бойові дії. І ця історія ще й дуже показова з точки зору, що собою уявляє російська ППО, і, зокрема, що вона може проти Storm Shadow. Коротко, нічого. От що, а Чорноморський флот – це, мабуть, другий по прикриттю з неба об'єкт після Москви. От, і виявляється, що все те ППО, яке вони там сконцентрували, воно взагалі не тримає нічого. Нагадаю трошки перед історією. Перед тим нашою українською крилатою ракетою «Нептун», причому експериментальною версією, модифікованою для роботи по наземних цілях, знищили комплекс С-400 в Криму. От, наші дрони там літають взагалі регулярно і вже спалили як мінімум дві великих нафтових бази. От, це в Казачій бухті і Феодосії. От обидві бази палили саме повітряними дронами. Ну, а тепер ще й Storm Shadow, якими вдарили от по цих кораблях.
Так от, і нічого з цього. Ще нагадаю останню атаку на Кримський міст, яка була здійснена модифікованими ракетами С-200. От які наші умільці переробили на ракети «Земля-Земля». От так от, нічого з переліченого російська ППО не змогла зловити. От просто чим не стріляємо, все пропускає. От це достатньо показово, і це, скажімо так, обнадіює. Дивіться, я повернуся до свого запитання, от в контексті того, конкретно знищення двох кораблів, як воно повплине на бойові дії? Чи тут радше треба дивитися те, що от ми досягаємо, яких результатів ми досягаємо, в яких місцях, зокрема, в Севастополі, да? От на це важливіше звертати. Ні, тут, по-перше, і виснаження їхніх ресурсів, дуже серйозне. Що стосується підводних човнів, то вони безпосередньо задіяні в пусках калібрів, тобто вже одною пусковою калібрів менше. А їх, в принципі, не так багато лишилось. Що стосується великих десантних кораблів, то вони наразі не використовуються росіянами за їх прямим призначенням. Десантні операції вони не ведуть. Але великі десантні кораблі вони використовують в якості таких, скажімо, імпровізованих паромів для перевезення бронетехніки з материкової Росії на окуповані українські території. Враховуючи, що ми весь час створюємо їм проблеми на Кримському мосту, а на той випадок, коли ми Кримський міст нарешті остаточно дістанемо, то саме великі десантні кораблі в них лишались головним засобом транспортування саме військової техніки. Ну і відповідно, чим менше цих кораблів, тим краще. Тоді ще продовжується цю тему ураження. Все ж таки, це велике моральне задоволення. Так, дехто навіть порівнює, що от ураження підводного човна, навіть з огляду на ту історичність, про яку от ви говорили, це можна прирівняти до потоплення крейсеру Москва, хоча все ж таки об'єктивно, напевно, Москва мала більше значення, чи збиття невловимої ракети Кинжалу російської комплексом Петріот. Але так, підводний човен збито, моральний ефект відбувся. Він нас зростає настрій. Втім, є... В нас зростає, а в них пропорційно знижується. Ну і, зокрема, власне, легендарний Севастополь, гордість русських моряків, чим далі, тим більше, звикає до думки, що він абсолютно незахищений. А це може потім суттєво вплинути на перебіг подій, коли ми до нього наблизимося. А тепер зворотня, навіть не сторона медалі, а зворотня подій, які відбуваються на інших фронтах. Все більше і більше в західних ЗМІ з'являється публікації. Ну це навіть не треба читати західні ЗМІ, тут треба просто подивитися на карту і зрозуміти, що просування таких глибоких проривів, те, чого всі чекали, немає. Так? І звісно, на цьому розганяє і російська пропаганда, і десь моральне відчуття українців з'являється, що, мовляв, застопорилися, з'являється аналітика, що неправильно навчалися, невчасно передали техніку, мало командирів молодшої ланки, які б вміли управляти класно військами. Економіст пише про те, що чомусь більш навчені старі бригади, а не новостворені, не використали на півдні. І всі починають вже так трішки махати, хоча тільки середина вересня, так, я розумію, що ще як мінімум півтора місяці такої хорошої сухої погоди мало би бути, але всі махають рукою, мовляв, Не вийде прийти до Азовського узбережжя. От що ви на це відповісти? Ну хто всі? Давайте так. Окей, не всі, так. Я неправильно кажу. Власне, це ті самі всі, які півтора роки тому давали Києву 3 дні, а Україні 3 тижні. Оце рівно ті самі всі. І рівень їхньої експертизи, на жаль, за той час кращим не став. От я читав якраз цей матеріал в «Економісті». Мені в ньому подобається завершення. Це, до речі, дуже теж важливий сигнал. Все літо ми чули хор голосів. Я, до речі, нагадаю, що оцей хор голосів про те, що наступ не вдався, що ми от не прорвались, причому не прорвемось, а вже не прорвались, як доконаний факт, він почав звучати на першому тижні нашого наступу. От нам не дали реально повоювати навіть одного тижня, як вже тоді Washington Post, New York Times, а слідом за ними пішли реально всі західні медіа, просто оголосили, що цей наступ вже не відбувся. Бо він одразу не відбувся так, як вони собі намалювали. А вони собі намалювали, що з'являється на полі боя перший леопард, і чогось росіяни зобов'язані закричати «А, леопард!» і тікати. А воно чогось так не працює. От виявляється, що коли 9 місяців готують оборону, то вона не сиплеться при першій появі леопарда. Виявляється, якщо повний контроль над небом залишений росіянам, а нам не передали жодного літака,
то вимагати після цього від нас, щоб ми діяли за натівською стратегією, це просто смішно. Бо якраз вся оця натівська стратегія великих проривів бронеколонами, вона базується на тому, що спершу під повний контроль береться небо, далі авіація просто розносить ворожі тили, а тільки після цього йде оцей самий прорив. От нас поставили в умови, коли нам дали навіть по наземній техніці десь приблизно 10% від того ресурсу, який реально необхідний для такого масштабу операції. Ще раз, 10%. От в небі не дали взагалі нічого, а після цього почали дивуватися, а де ж ваша буря в пустелі? От де? На складах Пентагона. Отам звідки нам не дали. Ні, F-16-х пообіцяли аж 30 абрамсів, які тільки зараз доїжджають, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тому єдине, що мені подобається, цей хор трошки змінився. По-перше, якщо все літо ми чули про те, що це українці не так воюють, як їх навчали, ну от оця стаття економіста, вона знов пробує підняти оцей наративчик. Але все ж таки почали пробиватися голоси їхніх військових про те, що, а вибачте, а що ж ми їм дали для того, щоб воювати? Першим був Бен Годжес, колишній командувач сил США в Європі, який просто прямо заявив, що з тими ресурсами, які нам дали, його армія просто навіть не починала б наступ, а не те, що на 3 місяці його б вела. Так от, то все ж таки пішла розборка, хто винний в тому, що не сталося дива і російська оборона не посипалась одразу. І все ж таки, частина учасників цієї дискусії намагаються все звалити на нас. Ми, бачите, не так воюємо, але все ж таки дуже багато тверезих голосів, які ставлять питання саме про ресурсне забезпечення. Що, вибачте, от що ми їм дали, так вони і воюють, і навпаки ще й краще, ніж на той ресурс, який дали. І от в економісті мені подобається те, що закінчення. Це не крики про те, що ну раз не прорвали, значить давайте заморожувати конфлікт по нинішній лінії. А влітку ми дуже багато цього наслухались. Вже прямим текстом звучало словосполучення «корейський варіант» і так далі. Так от, в The Economist закінчення таке, що союзники починають змирятися з тим, що Україна за цю наступальну кампанію не доб'ється вирішальних успіхів і налаштовуються на тривалу боротьбу. Ну це вже хоч щось здорове. Хай вони звикають до думки, що ще мінімум рік, а то й більше, доведеться фінансувати цю війну, хоча б в тому обсязі, як вони це роблять зараз. Хоча, до речі, в The Economist цього нема, але в деяких інших матеріалах вже прямим текстом ставиться питання, то може все ж таки українцям треба дати стільки, як вони просять, а не стільки, скільки ми їм самі придумуємо, що треба дати. От і тоді після цього запитувати з українців, як вони воюють. Ну, а до речі, про як, тут, на жаль, економіст повторив найтупіші твердження з попередніх публікацій. Це про те, що ми, бачите, воюємо не так, як нас навчали. От, до речі, причому вони суперечать самі собі. Там в одному абзаці пишеться, що ми воюємо не так, як нас навчали на натівських полігонах. Так, да, звісно, ми воюємо абсолютно не так. Нам довелось воювати не так. Тому що якщо ми збираємося навіть в батальйонну тактичну групу, я вже не кажу там про якісь там бригадного рівня бронеколонну, одразу з'являється російська авіація, розносить це вщент, далі градики заполіровують і все. Ми перші 3 дні спробували, ну деякі з нових свіжих бригад, які приїхали з натівських полігонів, перші 3 дні наступу спробували так повоювати. Втрати були страшні. Після цього ми почали воювати по-нашому, от на наш хлопський розум, і за весь перший місяць втрати були такі, як за перші 3 дні. Тобто в 10 разів одразу зменшили втрати, коли ми забули те, що вчили на полігонах, і почали думати своєю головою, враховуючи реалії цієї війни, де небо абсолютно не під нашим контролем, де кількісна перевага в артилерії у ворога. І, вибачте мене, ні на перше, ні на друге натівські стратегії не розраховані. В них завжди повний контроль неба і абсолютна перевага по ракетно-артилерійському озброєнню. І тільки під це далі лаштується вся їхня система. Так от, а ми перейшли на таку, да, ми зараз випрацьовуємо дуже дивну таку війну. Це гібрид сучасного загальновійськового бою і певною мірою таких напівпартизанських тактик, які, зокрема, передбачають, що ні в якому разі не можна концентруватись. От має бути саме розконцентрація військ. І тоді, власне, росіяни не можуть реалізувати свою перевагу в авіації. Бо на кожний взвод ти авіації не напасешся. І от ми і воюємо взводами та ротами, а не бригадами.
Це ті реалії, які витікають з того, що нам дали, чим нас забезпечили. Так от, але економіст ще й непослідовний. Спершу він пише, що ми воюємо не так, як навчали, а після цього пише, що навпаки, що ми не використали досвідчені старі бригади, а кинули оці свіжі з натівських полігонів. Так вибачте мене, як там, або одягніть хрестик, або зніміть хрестик, або одягніть трусики. От, або ви дуже класно навчали на полігонах, а ми тепер не слухаємося, або навпаки, нашою сильною стороною є оці старі бригади, які не навчались в НАТО, а за те, які знають реалії саме цієї війни. Давайте вже визначиться, що переважує, шановні кореспонденти. Ну, взагалі-то, закінчити цю тему я б хотів на тому, що все ж таки хай не поспішають нас ховати. Так, російська оборона дуже потужна, і росіяни розуміють ціну питання. Ми наразі ведемо жорстокі бої за Токмак. Вони йдуть доволі довго, ну, але, вибачте мене, бої за Роботіна були не менш довгими, але завершились нашою перемогою. І коли ми залишили за спиною Роботіна, стало зрозуміло, що перша лінія оборони росіян подолана. Перша лінія оборони лишилась у нас за спиною. От наразі ми так само прогризаємо другу лінію. І якщо ми вже візьмемо Токмак, от тоді можна буде сказати, що так, стався прорив, ми проламали другу лінію оборони, оцю так звану лінію Суровікіна. І тоді шансів утримати Бердянськ та Мелітополь у росіян буде небагато. Проблема в тому, що вони теж розуміють, тому наразі на Токмак поїхали всі їхні резерви. От вони туди перекидають все живе, що в них лишилось, і, звичайно, докладають шалених зусиль, щоб зупинити наш наступ. Але є ще щонайменше місяць, а можливо до двох, на вирішення цього питання. Але от якщо порівнювати, ви сказали про гібридність, і справді, ну, там є багато такого раціонального написаного, чого в економіст, ну, направду, там, про підготовку командирів, це правда. Є абсолютно нераціональне, коли пишуть вони, що в України не було плану Б. Після цих трьох перших днів, коли спробували прорив, одразу перейшли на план Б. Ми виробили план Б. Це і є план Б. Ну, як написати, що план Б не було? Є там так само твердження про Бахмут, про те, що, мовляв... А якщо вже так, і вибачте, що перебиваю, а якщо вже так, то швидше план Це. Давайте так, план А був взагалі-то, це плацдарм на лівому березі і захід в російські тили. На жаль, росіяни підірвали Каховську греблю, тим унеможливили план А. Тоді пішов план Б, прорив лінії оборони по-натівськи, і коли він не спрацював, ми виробили оцей план С, яким наразі доволі успішно просуваємося. Ну і далі вони там ще так само пишуть про те, що Захід рекомендував Україні не витрачати багато ресурсів під Бахмутом, але в підсумку Україна не послухалася і от має те, що має. Начебто зараз зберігається активна ділянка фронту під Бахмутом, там іде наступ, там іде звільнення населених пунктів, на що витрачається ресурс. А краще було б сконцентрувати свою увагу на півдні. Тут в мене така ремарочка особиста з'явилася, я просто собі уявив, що якби Україна здала Бахмут вагнерівцям, досі живий Євген Пригожин, досі є велика оця армада вагнерів, росіяни туди долучаються, найбільш боєздатні російське угруповання, в них ця побіда бесія. Уявіть собі, що б ми зараз мали, якби Вагнер в тій кількості був би живий і міг би далі просуватися на Слов'янськ. Ну, це би просто начхали би на південь. Тому, ну, тут дуже багато питань. Але, повертаючись до теми Бахмуту, повертаючись до теми того, що зараз є на полі бою. Да, вибачте, перебив. А з приводу Бахмуту зараз, то як на те вже пішло, ми там зв'язали 50 тисяч росіян, які в результаті не ведуть оборону на лінії Суровікіна. От питання, якби ми І не наступають на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Так, якби ми зараз не наступали під Бахмутом, то ці люди або б наступали на Куп'янськ, і туди теж довелося б відтягувати наші сили. От ще більше, ніж і так довелось. От, або ж навпаки, вони б так, от той самий Токмак би тримали, от ще плюс 50 тисяч орків туди. От, ну, я думаю, що все ж таки, там, я не поділяю шаленого пієтета перед нашими генералами. От я не вважаю їх якимись там геніями, полководцями і так далі. Але все ж таки, я думаю, що Залужний і Шаптала, ну, трошки краще все ж таки розбираються, де які резерви варто задіяти і де варто наступати, аніж кореспондент журналу «Економіст». Але, от якщо, з вашої оцінки, от те, що відбувалося під Бахмутом взимку, коли знищувалися ворожий потенціал в величезній кількості, там, так, ну, я не знаю точних цифр, але тоді за підсумками тієї кампанії говорили, до 90 тисяч, ну, 100 ви кажете, так, плюс-мінус, знищено Вагнер, ось зараз таких є три точки, той же Бахмут, де 50 тисяч військ задіяно і всі оперативно-тактичні резерви на цьому напрямку, Куп'янсько-Лиманський напрямок, де ніяких просувань немає і дуже велика кількість там
зокрема, танки, ну просто неймовірні кількості знищується. І Токмак, той же Токмак, де й ми в наступі, а росіяни підкидають свої резерви, одразу вводять їх у бій, і зрозуміло, що там є втрати. Там є втрати найбільше, напевно, на фронті і у нас, і в росіян теж є чималі. Ось цих три точки. Чи не нагадують вони вам за паралелю те, що відбувалося під Бахмутом? Тобто знищення великої кількості воєнного потенціалу, тому що навіть зведення генерального штабу, ну, це щось просто. Насправді, головне, зведення нашого генштабу. Ви них не вірите? Таки, я вважаю, давайте будемо відвертими. Не було жодної війни в історії, де кожна сторона не завищувала втрати ворога. Нема підстав вважати, що ми раптом стали єдиним унікальним винятком за всю історію людства. Завжди кожна воююча сторона ворожі втрати прибільшує. Я, чесно кажучи, не дивлюсь зведення генштабу, але я дивлюсь, наприклад, Орікс та інших оцих незалежних спостерігачів, які якраз завідомо зменшують, бо вони фіксують тільки ті втрати, які точно зафіксовані документально на фото або відео. Так от, навіть ці цифри вражаючі. Навіть ці цифри просто достатньо дивитись навіть по Оріксу і навіть не тримати в голові, що взагалі-то цифри Орікса треба множити приблизно на 1,5-1,8. Оце приблизний коефіцієнт, який я сам вивів свого часу, коли орки пішли з півночі України. Були оріксовські дані під час окупації, а після деокупації ми змогли реально по пальцях, отак от пальчиком пройти, потицяти кожну одиницю техніки, яка лишилась там, згоріла, залишена і так далі. І виявилось, що по різних видах техніки треба множити, або від на 1,5 до на 1,8. Тобто оці оріксовські дані, щоб отримати реальну цифру. Так от, навіть якщо не тримати в голові цей коефіцієнт, просто навіть голі оріксовські цифри, вони вражаючі, вони шалені. Взагалі, ключовий здобуток, я б сказав, нашого наступу, крім того, що ми вже в другій лінії оборони ворога, але це те співвідношення втрат. От весь цей час співвідношення втрат, що по людях, що по техніці, зберігається на нашу користь. При тому, що в теорії в наступі мало би бути навпаки, а виявляється, ні. Ця ж теорія, вона звучить, що при прочих рівних, от та сторона, яка наступає, втрачає в 3-5 разів більше, ніж та, що обороняється. Ну, значить, настільки вже прочі є нерівні, настільки вже по-іншому воюємо порівняно з орками, що наші втрати в 2-3 рази менші, при тому, що ми в наступі. І це я вважаю найбільшим досягненням. І оці дві історії, Куп'янськ і Бахмут, вони певною мірою симетричні. От в Куп'янську це контрудар росіян, основна задача якого це саме сковати наші резерви, щоб вони не доїхали на південь ламати лінію Суровікіна. І, на жаль, нам доводиться туди резерви кидати, бо 100-тисячне угрупування – це не жарти. А Бахмут навпаки, ми їх зловили в оцю ідеологічну пастку, що для них це священний Артемовськ. Вони його 10 місяців брали, до 100 тисяч там поклали, і тепер його нам повернути, з військової точки зору трагедії для них не було, а для пропагандистів трагедія. Це просто катастрофа була політична для них, тому в них суто політичний наказ в Артемовське стоять насмерть. І ми цим користуємося, щоб зв'язати їхні резерви, щоб вони якраз не доїхали захищати лінію Суровіки. Оце така гра вдвох, дуже жорстока, дуже сувора, і там бої геть не бутафорські, обидві сторони не ведуться на такі псевдоконтрудари. В обох випадках і російський на наступ на Куп'янськ, і наш на Бахмут – це повноцінні, дуже серйозні військові операції, але основний їх сенс – це відтягнути сили у випадку Куп'янську наші, у випадку Бахмута орковські, від того, де вирішується доля цієї кампанії, від півдня. Тоді на завершення, в нас вже не так багато часу, на завершення, давайте так, пане Євгене, ми говоримо середина вересня, я не знаю, ви прогнозів, здається, не даєте, але що ви передбачаєте по південному напрямку, якщо там вирішується війна? Ну, може статися таке, що не трапиться того, на що ми всі розраховуємо? Може. Так, орки можуть посипатись, а можуть все ж таки утриматись. Це треба бути реалістом, їх дуже багато фізично. До речі, інколи дуже неправильно жонглюють цифрами, здається, в нас є там десь хвилинка, щоб це уточнити. Кажуть, що орків 420 тисяч, а наших оборонців зараз біля мільйона. З них 800 тисяч ЗСУ, 200 тисяч там інші формування. Так от це абсолютно неправильне співставлення. 420 тисяч – це саме воюючих орків на нашій території.
Це не рахує всі їхні резерви в Росії, це не рахує всі їхні тили, служби забезпечення, крім, власне, прифронтових. Це 400 тисяч саме воюючого окупаційного контингенту. А у нас мільйон – це всі. Це і ті, що на фронті, і ті, що тримають північний кордон, і ті, що лікуються. А багато хто змушений лікуватися дуже подовго, а вони теж в цю цифру входять. От це ті, що проходять навчання і за кордонами на наших полігонах, але вже мобілізовані. Знову ж таки, у росіян мобіків на навчання цю цифру ніхто не включає. От і знову ж таки, це всі повністю сили логістики, тилового забезпечення тощо. Оце наш мільйон. Насправді на фронті нас не більше, ніж орків. Не будемо оперувати більш точними цифрами, але однозначно не більше. Там співвідношення в кращому разі один до одного, скажімо так. От це теж треба розуміти, бо останнім часом ці дві цифри часто почали називати разом. 420 тисяч орків і мільйон нас. Так ні. Це порівнювати треба з абсолютно іншою цифрою. На фронті нас не мільйон ні разу. І не півмільйона. Власне кажучи, орків дуже багато, і вони знають ціну питання, і вони, зрештою, в обороні, що, в принципі, завжди зручніше. Тому, так, в них є серйозний шанс утримати там оборону до настання осінніх дощів, отих самих, які, по-любому, ну, сильно призупиняються, там, як мінімум, повільнюються просування бронетехніки. Коли підуть осінні дощі цього року, оцього ніхто не знає. Може, в нас лишився місяць, може, півтора, може, два. І орки можуть за цей час посипатись, але можуть і утриматись от 50 на 50. Але, як ви сказали в ході нашої бесіди, ще рано нас ховати. І це дуже однозначно рано. На прогноз на найближчі тижні очевидні. Найближчі тижні очевидні. Дуже жорстокі бої з поки, на жаль, непередбачуваним результатом. Друзі, це був Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру в ефірі Радіо НВ. Мене звати Василь Пихньо. Залишайтеся з нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.